Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас. А для нього назавжди залишиться сьогоденням. У Донецькій столиці, місті Сталіно, відкрито четвертий в Радянському Союзі панорамний кінотеатр. Демонстрування ведеться одночасно з трьох постів. Проекційні апарати заряджено. Тут 900 місць для глядачів. І ось перші кадри. З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в 20-му сторіччі.